Уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець звернувся до Служби безпеки України щодо вчинку Ірини Фаріон. Днями мовознавиця і екс-нардепка опублікувала в своєму телеграм-каналі скріншот електронного листа з персональними даними студента з Криму. Хлопець написав їй про свою проукраїнську позицію, попри те, що живе у Криму і навчається в Сімферопольському університеті. Після того, як Фаріон оприлюднила персональні дані юнака, його затримали працівники російського центру боротьби з екстремізмом. Це не тільки втручання у приватне життя особи, але й спричинена загроза особистої безпеки та життя студента. Втім, вона з одного боку вчиняла кримінальний злочин, з іншого боку підіграла окупантам. Звернувся до Служби безпеки України для належного реагування, аби дії громадянки України проаналізували належним чином і надали юридичну оцінку. Після розмови студента з силовиками російські телеграм-канали розповсюдили відео, де юнак просить вибачення за лист і визнає свою неправоту. Дії Ірини Фаріон уже прокоментувала постійна представниця президента України в Автономній Республіці Крим Таміла Ташева. Мені ніколи б і в голову не прийшло виставити в публічний простір особисту переписку, наражаючи людину на небезпеку. Як представник президента України в Автономній Республіці Крим буду вчиняти дії, щоб притягнути до відповідальності за означені дії дану громадянку.